Впорядковані вулиці та двори міста – чи не найголовніший пріоритет задля комфортного життя городян. Це добре розуміють у Покровську, тому 3 роки тому було започатковано програму «200-200-200», яка була ініційована міським головою Русланом Трибушкіним і підтримана депутатами міськради. Програма створена для того, аби городяни мали змогу самостійно обирати те, що для них є необхідним. Але для того, аби роботи почали виконуватись, жителі мають подати заявку. І кожного року навесні проходять обговорення, під час яких покровчани голосують за найважливіше. Люди, які проживають на окрузі номер 34, а це близько 10 будинків мікрорайону Лазурний, напередодні також визначили пріоритетні напрямки для своїх дворів. На этот год заявки, которые подали жители, они были в районе 1 миллиона гривен. Они абсолютно все приняты. Больше того, мы договорились выйти, посмотреть, обследовать. Может быть, где-то что-то необходимо уточнить или добавить. Есть вопросы по стоянкам, по там, сушилкам во дворах, по детским площадкам. И мы договорились в июне месяце сделаем обход и коллегиально с жителями решим вопросы. Уверен, что мікрорайон Лазурний буде красивим, цвітущим і благоустроєним. В основному, звісно, зустріча состоялась, вона була така конструктивна, багато возникало питань у жителів, тому я вважаю, що поработали нормально. Традиційно на початку зустрічі депутат Покровської міськради, за яким закріплено певний округ, звітує за виконані роботи за минулий рік в рамках програми. Наталія Іваньо, депутат округу номер 34, розповіла, що заявок у 2018 році було досить багато. Деякі з них були виконані, а деякі перенесені на поточний 2019 рік. Люди проявляють свою активність, і за це їм велике дякую, тому що є такі неравнодушні люди, які приходять, озвучують проблеми свого дому, свого двора, і хоча б можна спланувати ту заявку, яка дійсно людям потрібна. І треба сказати, що більша частина робіт, звісно, була виконана, але є ще й питання, які залишаються відкритими. На 2019 рік також було заплановано асфальтування входів у під'їзди, відмостків та тротуарів, встановлення спортивних майданчиків. І саме останні стали у пріоритеті для жителів будинку номер 44. Детские площадки установлены для деток до 5 лет. А деткам старше 5 лет как бы подходят летние каникулы, им негде играть. И вот чтобы это было как-то, ну там теннисные столы, там волейбольные сетки. Нам, чтобы в 44-м доме просили, чтобы огородили уже создавшееся футбольное поле, чтобы мяч не летел на дорогу. Жителі будинку номер 45 розповідають, що за минулі роки за їхніми заявками було встановлено дитячий майданчик, чому вони щиро радіють та за що дякують. В программе у нас только есть детская площадка. Нам дали один тренажер, ну мы еще не установили, потому что дали поздно. Вот. Ну и так, ну розы нам давали, деревья нам давали. Сами люди не справились. У нас сколько не было детских площадок, у нас же их не было никогда. Лавочки дали, детские площадки поставили. Я думаю, это очень хорошо для людей, для деток. Не надо никуда ходить, вот оно все во дворе, дети гуляют, родители гуляют, все прекрасно. А вже у 2019 році вони визначили пріоритетним асфальтування тротуарів, за що проголосували, а тепер очікують на початок робіт. Обращались, чтобы нам заасфальтировали от подъезда дорожки, которые, ну, еще там обращались, чтобы нам сделали тротуарчик, который идет до школьной улицы. Там у нас 3 метра, ну, грязь постоянно, плохо проходить. У мікрорайоні Лазурний проживають 3 сімей, у яких є діти хворі на ДЦП. Тому жителі звернулися із заявкою, аби для цих діток встановили відповідні атракціони, на що одразу ж отримали відповідь. У нас, Руслан Валерійович, просто 3 ребенка ДЦП. Ну, так получилось, на 2 дома. И мамы, конечно, очень недовольны, что мы в 2018 году не учли их, как бы сказать, пожелания. Гимнастический комплекс для них большой. Ну, спасибо, поставили маленькую горку. Выберите то, что надо, обязательно приберите вам. Хорошо? Хорошо. У зв'язку із тим, що мікрорайон відносно новий і не потребує кардинальних ремонтів, то заявок було тут подано на 1 мільйон гривень. Саме так, як розраховано в програмі. Тому усі заявки жителів увійшли до списку робіт на 2019 рік. Таким чином, зустріч пройшла продуктивно і для міської влади, і для жителів мікрорайону Лазурний.